А автором досьє в нас є приблизно 15 іноземців. І якщо б я мав вимогу до італійців, до французів, до греків, які були співавторами нашого досьє, щоб, будь ласка, спочатку вивчити українське, а потім займайтесь нашим досьє, то це було б дуже цікаво. Це є науковий документ, який розроблений в соавторстві з іноземними професіоналами, з іноземними фахівцями. І воно розроблено саме на мові, яка є офіційно в ЮНЕСКО. Ніхто не заперечує того, що після того, як ЮНЕСКО скаже «все добре, ми включаємо вас у цей список», тоді воно буде перекладено і виложено на сайт міста, міста Одеса, або це буде окремий якийсь сайт. І це одна із умов ЮНЕСКО – це, щоб все було дуже відверто, відкрито для мешканців міста.